Дніпрі провели перший фестиваль скульптур з піску, на якому представили 4 завершені роботи та 1 в процесі. Тематика – сімейні цінності та літературні герої. Мавка з лісової пісні та пацюк з вечорів на хуторі близ Диканьки. Проєкт почався 2 тижні назад у нас. Ровно столько ушло времени на создание этого всего. Сделаны скульптуры из песка, делали скульптуры 8 скульпторов. Вот сейчас у нас работает здесь 5 скульпторов. Митці не лише з Дніпра, а й зі всієї України. Вадим, наприклад, з Вінниччини. Він поділився секретом виробництва скульптур. Використовувалась спеціальна технологія для роботи з піска, тому що не можна було зробити їх на місці, треба було транспортувати. Через те виготовляли спеціальний каркас, закріплювали клеєвими сумішами, для того, щоб пісок витримував і транспортування, і погодні умови теж міг витримати. Спробувати себе в ролі піщаного скульптора зміг кожен бажаючий. Так як я сама займаюся фарфором, мені стала цікава техніка, як працює з піском. Ми обмінялися мнениями, у нас дуже багато спільного, тому що ми трохи скульптори оба. Емоції хороші. Я навіть знала, як це робити, і потім вдома спробую. Крім розваг у фестивалі, є ще одна ціль – благодійна. Про її особливість розповіли організатори. Вперше на благотворительному мероприятті ми проводимо збір ідей, що стало можливим в рамках нового направлення – благотворительний краудсорсинг. У рамках краудсорсингу кожен відвідувач може запропонувати свою ідею чи інновацію та написати її в анкеті. Найбільш перспективні ідеї відбере спеціальна комісія, а далі їх втілять в життя. Ольга Самойленко, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.